Вибачте, ми його не знайшли. Він, мабуть, уже і не живий. Не марнуйте сил на боротьбу, через яку ви можете вмерти. Рафаель Фернандес. Боже, врятуй його душу. Він уже, мабуть, зустрів Бога. Сказати, як помер Жозе Анджело. Молися. Бережи вас, Боже. Амінь. Кінчайте його. Чекайте. А що ви скажете Сантосу? Доби його. Пересрав. Хай Сантос сам таким займається.